представляють єдині знижки на Магнікум. 10% в аптеках подорожник БАМ. Тож, купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Нормовен. 10% в аптеках подорожник БАМ. Тож, купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Так, ну слухайте, історії. Зараз давайте до нашої такої найближчої історії. Я, наприклад, не знав, що ось ці легендарні скульптури на пейзажній алеї у Києві, які зараз всі люблять, точно і кияни, і гості, які приїжджають до Києва, що це виявляється, їх будували, щоб зупинити забудову. Так, щоб зберегти цю місцину від забудови, насправді. Ну, от уже близько 20 років, так, ці скульптури красивенні є, ну, фактично такою візитівкою пейзажної алеї і для містян, і для гостей столиці, для тих, хто приїжджає і хоче якимись туристичними маршрутами пройтися. І, на жаль, зараз, через 20 років, деякі з них перебувають, ну, в такому вже занедбаному стані. І тепер стало питання про можливий демонтаж цих скульптур. От чим взагалі ця вся історія закінчиться? Розбиралася наша Христя Биковець, на якому етапі там зараз все відбувається, слухай, і що з цими скульптурами? Вони самі по собі красиві, а ще ж, враховуючи цей факт, що вони були брамою таким запобіжником такою, від забудови, забудовників. Так. Христино, що відомо, ми тебе впізнали вже, виокремили з цієї скульптури, не сховаєшся, розказуй. Вітаю, колеги. Ну, власне, ховатися я не збиралася. Справді, ось ці легендарні мозаїчні скульптури на пейзажній алеї, вони не просто визитівка пейзажка, вони ще й визитівка взагалі столиці. Загалом, я сама пам'ятаю, як в дитинстві ми з батьками приїжджали ось саме сюди, і вони мені показували ось ці такі химерні скульптури. Я в дитинстві просто настільки була в захваті від них, що, ну, насправді складно передати словами. Саму ж пейзажну алею, яка вже стала зараз таким місцем для променадів киян, побудували у 1980-х роках, але вже у 2007 році, в такий буремний період, про який ось ви почали розповідати, такої хаотичної, не зовсім законної забудови, на пейзажній алеї вже майже почали будівництво 9-поверхового будинку для співробітників МЗС. Хоча ось сама ось ця територія пейзажка, вона належить до охоронної зони Софіївського собору, котра, власне, ось перебуває під захистом ЮНЕСКО. Тоді, в той час, у 2007 році, кияни відстояли пейзажку, але аби унеможливити подальшу хаотичну забудову, вони облаштували ось тут, на цій території, відомий по всій Україні мозаїчний парк. Тоді скульптури на замовлення активісти виготовив митець Костянтин Скритуцький. І, до речі, на той момент думки стосовно цих вже легендарних мозаїчних скульптур, вони розділилися, комусь вони сподобалися, комусь не сподобалися, але тим не менше, час йшов, і вони стали такою своєрідною візитівкою пейзажки. Але станом на зараз ось про те, що скульптури мають певні проблеми, мають певні недоліки, потрошки руйнуються, потрошки осипаються, це, власне, видно неозброєним оком. Ось хочу вам показати, ось, наприклад, ось цей кіт, ось ця така лавочка з кота, видно, що вже мозаїка обсипається, і насправді ось така ситуація не лише з цим котом. Також ми можемо побачити поруч фонтанчик, який вже в такому досить занедбаному стані. Зараз наш оператор покаже, щоб я не була голослівною, що ця ситуація абсолютно не поодинока. Ось такі місця, де обсипалася мозаїка, де потроху руйнуються ці легендарні скульптури, їх насправді дуже і дуже багато. Цікаво, що саму пейзажну алею частково реконструювали у 2020 році і потім ще раз у 2021 році вже, але до самих скульптур руки так і не дійшли. Потім згодом, у червні 2024 року, одну з скульптур Костянтина Скритуцького, це «Янгол на подушках», демонтували. А на її місці встановили вже нову, але іншого майстра. У громадській організації «Андріївська пейзажна ініціатива», яка, власне, от опікується цим мозаїчним парком, тоді зазначили, що відновити скульптуру Скритуцького було недоцільно, оскільки
первинна технологія, вона була невдалою. Це така була цитата громадської організації. Сам скульптор вже на той момент і досі він не задоволений, що об'єкт демонтували і фактично зруйнували без його згоди. Тому, але там, попри це, згодом на цьому місці з'явилася вже інша скульптура і іншого майстра. Кияни її сприйняли цю скульптуру досить таки скептично, і навіть з'явилася петиція про повернення попередньої скульптури. Адже ось на думку киян, ось ця скульптура вже нового Янгола, вона не вписується в загальну композицію. Янгол, ось цей на подушках, це не єдина скульптура пейзажки, що потребує відновлення вже зараз. І от, власне, в Андріївсько-пейзажній ініціативі кажуть, що мозаїчний парк, він справді в аварійному стані. Але діалогу між автором скульптур, власне, Костянтином Скритуським, активістами, які утримують ось цей парк, немає, і це заважає процесу відновлення та реставрації. Також я напередодні поспілкувалася з Іриною Невмаржицькою, це голова громадської організації Андріївсько-пейзажна ініціатива, і вона зауважила, що насправді громадська організація, вона не може знайти мову зі скульптором, скульптор не може знайти спільну мову з громадською організацією, аби якісно якось вирішити питання щодо реконструкції цих скульптур. Чому ще не зовсім проста ситуація з реставрацією всіх скульптур? Давайте, будь ласка, послухаємо. Немає концепції і стратегії немає, тому що ми розуміємо, дуже багато складових, юридична складова. Чи може відновити ці скульптури інша людина, не той скульптор, який їх створював? Дуже багато питань в цьому розрізі, тому що я сама адвокат, і я чітко розумію, що очевидної відповіді на це питання немає. Дуже багато питань, чи потрібно на місці тих скульптур, які руйнуються, ставити нові. Ну, очевидно, що ті люди, які полюбили, ну це більшість киян, те, що там зараз відбувається, спрямовують свої бажання на те, щоб там залишилось те, що є, і відновити, безумовно. Але механізм цього, його не існує. Не існує нормативних актів, які б могли нам дозволити пропрацювати якийсь певний шлях. Ми зараз готуємо звернення до Київської міської влади, але знову ж таки, очевидно, ми розуміємо, що, можливо, це питання не на часі, але пробувати будемо однозначно. До повномасштабного вторгнення активісти прораховували кошторис реконструкції усіх скульптур, і тоді він складав 5 мільйонів гривень. Зараз ця сума ще більше. Але от, власне, чи зможе громадська організація з Костянтином Скритуським знайти спільну мову, якось вирішити це питання, чи, можливо, якось місто посприяє у вирішенні, власне, долі цих химерних музичних скульптур – це питання часу. А час, як ми бачимо, він вже потрошку з'їдає ось цих химер. І якщо активісти разом зі скульптором ніяк не знайдуть спільної мови, то, можливо, зовсім скоро ми не побачимо ось цих легендарних химер на пейзажці. Колеги? Я взагалі хотів сказати місто, але багато у нас в містах таке є. Та от це 90-ті роки. 90-ті це от наша сучасність, от буквально. Далі, ми, от, поки ти розказувала, ми згадали мозаїку навпроти оперного театру. Це 80-70-ті роки. Там теж коротше, тобто нас вже наступає занепад, вже з 90-х нам привіт передає. Наскільки ми за цим всім не спостерігаємо, не говоримо один з одним, знову у нас немає майданчиків для того, щоб це все проговорити. Немає якоїсь спільної думки однієї, в цьому також величезна проблема. Колапс у цьому сенсі. Спасибі за привід поговорити, Христина Буковець, та чекаємо за твоїм ще погодним оновленням, рухаємося далі.